Як тільки не з'явився лист рекомендація про заборону відвідувати нещепленим дітям школи та садочки, у суспільстві почалася бурхлива дискусія. Більшість за щеплення. Батьки кажуть, жодні заборони не вплинуть на ситуацію. Не мають права забороняти людям щепити чи не щепити, тому що відповідальність за щеплення повністю лежить на батьках. Тому їм приймати рішення. У мене одна дитина щеплена, але от меншого я вже не щеплю. Я думаю, що краще робити щеплення, бо от в мене старша дитина не мала щеплення за того, що я не могла йому зробити, бо він завжди хворів. А тепер є можливість, от дитина вже трошки імунітет сформований і хоче зробити всі щеплення, які тільки можливо, щоб тепер дитина пішла в школу спокійно і перестала мені хворіти. У освітян та медиків кажуть, лист має рекомендаційний характер, тому жодних утисків не буде. Принаймні, допоки не надійдуть чіткі роз'яснення. А поки усе варто сприймати як попередження про відповідальність і директорам, і батькам. Статистика на сьогоднішній день свідчить, що епідемія кору справді мала місце, і в нас 30 тисяч дітей останнім часом перехворіли, в тому числі 13 летальних випадків. Тобто це є нагадування про те, що треба батькам, перш за все, тут несуть відповідальність батьки, нагадати про те, що треба щепити свою дитину. Освітяни кажуть, нікого відраховувати зі школи не будуть, натомість нагадують про альтернативні способи навчання. Якщо батьки категорично не згідні з цими речами всіма, тому вони можуть собі обирати іншу форму навчання. Тепер взагалі дебатується з прийняттям нового закону, там і домашнє навчання, і дистанційне, і екстернатне, і індивідуальне, будь-які форми навчання, будь ласка, це право батьків. А в поліклініках батьки вже цікавляться, чи є вакцина і чи можна прийти на щеплення. Майже всі батьки цікавляться склад вакцини, яка її дія, хто виробник, як вона, які дає реакції. Дитячі імунологи кажуть, фіктивні довідки про щеплення – не рідкість. І серед половини дітей, які за статистикою вакциновані. Я можу сказати, як лікар з своєї практики, так, що практично кожного тижня бувають один або й більше пацієнтів, в яких в медичній документації щеплення написано, що зроблені, а мама, приходячи до нас, декларує, що їх насправді виконано не було. Я завжди кажу, це посадовий злочин. Я дуже хочу, щоб цю фразу почули медики, які дозволяють собі оце записувати, так? Тому що медиків ніхто не заставляє це робити. Є унікальні пацієнти, які не щепляться, але я тоді намагаюся з ними не працювати, тому що Норвегія, Швеція, там щеплення 95%. В Європі вже гірше. Детально роз'яснити, що таке вакцинація та для чого вона потрібна, ось головне тепер завдання медиків. Треба нарешті почати виконувати закони, треба зрозуміти, що вакцинація – це є захист, що це є шанс зберегти своє здоров'я від дуже серйозних хворіб. Лікарі радять батькам звертатися поки що до спеціалістів за інформацією про щеплення, а освітяни кажуть, що працюватимуть з батьками дітей, які не мають вакцинації. Жанна Ліщенко, Тарас Ткач, «Правда на живо», телеканал НТА.